Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «У фокусі подій». І ми, як завжди, відстежуємо та висвітлюємо все актуальне та цікаве, що відбувається в нашому місті. Життя – театр. А люди – то актори. Усім відома ця сентенція. Театр є відображенням дійсності і не втрачає популярності вже багато років, ба навіть століть. Безліч людей захоплюються театром. Багато з них займаються в аматорських театральних колективах та студіях. Деякі з них не поступаються талантом, професійним трупам. По світу постійно проводяться фестивалі аматорських театрів. Один з таких фестивалів уже вдруге пройде в Черкасах. А зараз я представляю наших гостей. Нодарі Росопідзе Мурадян, директор Черкаського палацу молоді, організатор театрального фестивалю «Фортуна Фест». Марина Бакланова, заступник директора департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Олег Телятник, актор Черкаського драмтеатру, ведучий «Фортуна Фесту». І Анастасія Бринько, організатор та учасниця «Фортуна Фесту». Отже, перше запитання до наших гостей. Як взагалі виникла ідея проведення фестивалю? Чесно вам скажу, коли вперше я познайомилася з Надарі Романовичем як кандидатом на посаду директора Палацу молоді, відразу ж перше моє питання було, Надарі Романович, які цікаві заходи, яких немає в місті, ви можете запропонувати? І тут з'ясувалося, що він і сам має досвід і актора, і режисера, і постановника, і керівника театральної групи. Тому, безумовно, одним із заходів, який він запропонував, такий, який буде цікавий всім. Від маленького мешканця міста до дорослого, це був театральний фестиваль. В перший рік його перебування на посаді, на жаль, не відбулося цього фестивалю, а вже на другий. І от в цьому році фестиваль існує, він має розвиток, і ми бачили в минулому році, і в цьому році побачимо на власні очі результати такої кропіткої роботи. А як взагалі було важко перейти від задумки до реалізації, пане Нодарі? Значить, дуже складно, на самом деле, почати якесь масштабне діяння. И особенно я говорил уже об этом, что без друзей очень сложно. Нужно иметь много хороших друзей, хороших, влиятельных, интересных людей. А без этого, ну, никак не получится. Конечно, сначала идея. Идея. Потом находишь единомышленников и поехали. Да, сложно. Сначала меня отговаривали, говорили, да перестану, зачем оно тебе надо, что в этом интересного? А потом оказалось, это очень даже интересно. После того, как произошло. Як взагалі шукали учасників? В інтернеті, десь по якимось там телевізійним програмам? В першу чергу, звісно ж, в інтернеті. Потім підключили різних режисерів, організаторів, ті підказали, от там от цікавий колектив, от там, хоп, зібрали. В минулому році було більше черкащан Черкаської області, а в цьому році задіяна вся Україна. Много больших городів. Со всіх регіонів здесь будуть. Як взагалі от учасники дійсно прагнули з'явитися на фестивалі? Тобто це для них було цікаво? Спочатку, от смотрите, якщо є аматорський колектив, то йому хочеться виступити. Дуже хочеться, щоб його хтось оцінив, сказав, я правильно роблю, от так, якщо я правильно, а от так, от таке слово у мене. Аматорам цікаво. А от більше вже професіоналам, такий... Ну, в чому там не відповідь? Ні, я б не сказав. Давай. Мені теж сподобалася ця ідея, тому що я якраз познайомився з Надарі на площі міського палацу молоді. Це я вже повторююсь, до речі. Ось. І я побачив, що це людина дуже цікава, в нього цікаві ідеї. І в мене є вистави теж, які, ну, я так самостійно рухаюсь трохи, так пишу п'єси, десь хочу їх теж показати, щоб публіка побачила. І мені, ця ідея мене дуже зацікавила. Я сказав, можна і мені прийняти участь у фестивалі. То я з великим задоволенням, Надарі Романович, до вас прийшов. Але ви ж не участвували як в конкурсі. Ви були приглашений професіонал, хорошого качества, правда? А тобто був ще й конкурс? Так. Да.
Є батл-часть. Да. Взагалі-то хочу сказати, що сама програма фестивалю, вона дуже насичена. І вона не міститься, як от пересічний громадянин думає, що це якісь вистави без початку і кінця. Якраз оргкомітет продумує програму фестивалю настільки, що є що подивитися. Навіть якщо ти не любиш театр, хоча я не знаю таких людей, які не люблять театр. Ну, є такі, але є такі. Якщо у тебе інші вподобання, то ти маєш можливість чи прийти на майстер-класи, ну я думаю, Настя краще розкаже, бо вона якраз цим безпосередньо займається. Як учасниця минулорічного театрального фестивалю «Фортуна Фест», можу сказати, що мені дуже сподобалось, тому що була величезна кількість різних майстер-класів зі сценічної мови, акторської майстерності, режисури, фехтування. Так. Навіть так. І було багато різних колективів з України, ну а тоді краще більше було з Черкаської області, з Черкас. І можна було обмінятись досвідом, подивитись, які вистави ставляють інші колективи, поспілкуватись з ними, можливо, навіть якісь нові контакти, знайомства. Це все дуже класно і цікаво. А ви займаєтесь в якійсь театральній студії чи в аматорському театрі? В аматорському театрі, так. А в якому? Розкажіть про це. Спочатку я займалася в театральній студії «Сучасник», зараз в «Дарімені». І сподіваюся, що ми будемо ставити цікаві вистави, п'єси, які потім зможемо презентувати на загал. А яка ідея взагалі закладалася в проведенні фестивалю, взагалі в сам фестиваль? Ви знаєте, у кожного з організаторів є своя ідея. От в будь-якому заході кожен думає, що буде щось своє. Я планувала, що це буде для містян, оскільки це все безкоштовно, це буде для молоді. І це допоможе молодим людям більше долучитися саме до театрального мистецтва. Покаже з різних боків якраз саме театр, от ці майстер-класи, про які Настя говорила, і все, і приверне увагу до такого виду мистецтва. А до того ж, такого фестивалю театрального в Черкасах раніше не було. І щоб поїхати на театральний фестиваль, це треба було їхати зовсім інше місто. А так до нас, в наше місто Черкаси, будуть приїжджати люди з різних куточків України і знайомитись із нашим містом. Ну, от я думаю, на Дарі я щось складав в ідею. Все очень-очень глубоко і банально. Потому что тянется все в будущее. То есть, если я говорю, что маленькому человеку очень необходимы какие-нибудь ростки, которые он может увидеть, то театральный фестиваль, либо другие виды деятельности, это могут быть зерном. Даем зерно, даем возможность маленькому человеку, детям, которые участвуют в аматорском театральном фестивале, когда-нибудь в будущем, может быть, стать человеком из подмостков. Да? А взрослым людям нужно где-то проявиться, потому что, ну, где ты проявишься, кто? Ну, вот, допустим, ты грузчик, или ты художник, или ты... Ну, негде. Ну, звісно, це ж постійне коло якихось обов'язків, і треба займатися якимось хобі. Да. І от чоловіку є. Раніше коли-то було, люди займалися аматорські театри, самодіяльні. Самодіяльні, да, були самодіяльні. Пам'ятаєте фільм «Стережись автомобіля»? Ага. А не взяться ли нам за нашого Шекспіра? Вот. Шекспіра ведь тоже нужно ставить, не только читать. Ты читаешь и понимаешь: вот хорошо было бы вот этот маленький кусочек. Это ж про нас, про жизнь. И вот там, на театральном фестивале, мы познакомимся с известными, интересными актерами. В этом году говорят, что будут жюри из разных городов. Говорят, что это будет очень вкусно и интересно. До речи, Олеже, ви як професійний актор, як би ви оцінили учасників, ну, поки ми розмовляємо про минулорічний фестиваль, як би ви оцінили саме з професійної точки зору? Ну, я там відчуваю, знаєте, себе як... З професійною, не з професійною. Справа в тому, що я сам починав самодіяльності, з аматорських колективів, і це десь мене повертає в минуле, і ті ж емоції, те хвилювання, і перший раз, коли ти виходиш на сцену, щось згадується. І, ну, я просто радію, що є молодь, яка до цього тягнеться, а оцінювати їх, мені здається, що це тут трошки
по-іншому. Якщо у людини є бажання, вона себе, от у неї є майбутньому, вона себе реалізує, може хтось стане актором, хтось стане співаком, хтось буде грати на музичних інструментах. У неї тільки все починається. І, ну, звичайно, якщо звертається, кажуть, як що і як це ліпиться, як ця глина ліпиться, ти розказуєш цю, ну, всю конструкцію, там ти щось хочеш пояснити, допомогти. Звичайно. А вогники в очах світилися? Вогники, так, да, бувало таке, що і сльози з'являлись, тому що, ну, були різні дітки, і, ну, радієш за всіх дітей, звичайно, і хочеш їх підтримати. І взагалі-то, є, знаєте, таке, що саме головне – це в ідеї, щоб свято відбулося, і відчуття свята, цього дихання. І коли я приходив, то дійсно я був ведучий, мені пощастило. Я перший ведучий на цьому фестивалі «Фортуна Фест». Потрапили в історію одразу. Але, ну, я хочу сказати, да, ну, про це книжки будуть писати. Mm-hmm. Да? Або Черкаса. Будете ходити і автографу. Там ще роздавали. Максим був рижевол, ми були разом ведучими, я і був світлий. Так, а? І ще одна гарна дівчина була, котра була фортуною. Mm-hmm. Юля була з нами. А я пам'ятаю, у вас були дуже смішні ці циліндри, які постійно падали на глаза. І вони не виходять із цими шутки. Великі циліндри просто були. Ми вже потім так і існували на сцені вже з цими циліндрами. Ми знали, що може відбутися. Якщо на очі впаде, значить це класно. Можна зіграти там щось, оправдати це. Це було добре. А так, так, взагалі-то... Мені завершення фестивалю сподобалось дуже, коли накрили стіл, зібрались люди, розмовляли. Ну, це я так кажу до того, що... По-українськи, да? По-українськи, да. І взагалі-то є спілкування на фестивалі. Ти відкриваєш там, знайомишся з людьми. І що цікаво, от коли я запропонував зіграти виставу, різні люди грали майже вночі, да, там десь 11. У тебе почалось в 11? Да, в 11. 23:00. Да. Я так думаю, щоб люди тільки не заснули, тому що вже пізно. Але я відчував енергію, ну, вивчав кожного із них, тому що це була моновистава, і, ну, мені сподобалось, звичайно. І я готовий брати далі участь і пропонувати теж, якщо буде з'являтися вистава, то чому б ні показати. На публіку можна показувати. З чого взагалі складалася програма минулорічного фестивалю? В основном это действительно спектакли, которые привезли на конкурс. То есть фестиваль в прошлом году был 3 дня, тоже пятница, суббота, воскресенье, и все приезжие показывали свои спектакли. Между спектаклями были мастер-классы и встречи с теми же мастерами, которые рассказывали, показывали. А некоторые были очень интересные мастер-классы. Я просто помню, невозможно было оторвать от фехтования. Да? Лесь Павлюдин вел актерское мастерство. Тоже помню, такая толпа собралась. Смотрю на другие мастер-классы, что так мало людей? А что так мало людей? Были, но что-то меньше. А тут... А на деяких так багато было народу. На этих было очень много, много раз все пробуют. Мы хотим это все. И, конечно же, было открытие, большой грандиозный концерт и закрытие. Подведение итогов, вручение дипломов, благодарности. Можно я скажу парочку, да, благодарностей? Значит, со сцены в прошлом году не вручились такие благодарности. Они у меня лежат с прошлого года, люди не забрали. Не, никто не забрал. Так можно было уже відправити. Там, уже. Так они приедут на фестиваль. Двічі вже отримують. Вот, я не знаю, сколько я заберу времени, но быстренько. Ансамбль танцю, Надія, керівник Оксана Дейнега. Спасибо вам большое, подяка. Вероника Скрипай, участь у підготовки. Очень активная девочка была, очень сильно нам помогала. Евгений Воловенко, конечно, директор МБК имени Кулыка. Спасибо. И Коваленко Виктория, она была мастер-класс по пластике вела. Было, ну, вкуснейше, очень красиво. До речі, за якими критеріями взагалі йшов відбір учасників на фестиваль? На самом деле, первое, это нужно всего лишь организовать. За какими критериями? Это сейчас мы говорим. Ребята, вы не подходите. Спокойно, потому что там... Вже навіть уже... так, да? Такі вже рівень є, вже да? Навіть я не проходжу. Mm-hmm. Да. Я вже так десь з краю просто кажу, можна, кажуть, зачекаю, головне, що у вас футболка є. Це вже, да. Да. Це вже як пропуск. Да, це, до речі, я купив. До речі, хотілося б подякувати організаторам і всім тим, хто долучився до розробки саме логотипу фестивалю. В цьому зараз розкажете. Це там і колесо, так, я бачу, фортуни, ну, є. Ну, звичайно, так? І театральна маска, і різні кольори. Але українські ленточки. Да, але найголовніше, що кожен учасник в цьому році
отримає таку фірму футболку і разом із своїми враженнями про фестиваль. Очень надеемся на это, потому что эта штука, вот эта футболочка стоит почти 300 гривен. Поэтому, если кто-то хорошо проспонсирует... Дуже дорого, я навіть так скажу. Кто-то проспонсирует, я с удовольствием. Ну, друг, да. Да, ну, она дорогая, получается. Если вы договорили, да? Договорили. Значит, по поводу любых внедрений, если кто-то захочет хоть каким-нибудь способом помочь, поучаствовать в театральном фестивале, мы открыты. Мы открыты, приходите, приносите свои идеи. Будем рассматривать. Я имею в виду и деньги приносите, и все остальное. Мне приносят уже... То була ніч, коли проводили ніч, да? Ніч театру. Ніч театру, да. То там є дві жіночки. Я хочу їм передати вітання, подякувати, сказати велике спасибі. Ті цукерки, які ви мені принесли, вони мені дуже допомогли. Вони і цукерки, і ще щось. І, мабуть, я не знаю, пиріжки, ніч тобі давали? Да. До цукерок щось. До цукерок. Ні, ну там тільки цукерки були. О. Точно. Я все ж таки до критеріїв повернуся. Все одно, я вважаю, що на відбір мають бути якісь... Абсолютно. Сейчас... Чомусь вони повинні відповідати учасникам. Да, звісно. Зараз вам розкажу. Хотілося в першу чергу задействовать всю Україну. Тобто вопрос був в тому, що інші міста к нам приїдуть, и наш зритель захочет пойти в своем городе, не надо будет куда-то ехать, чтобы посмотреть и пообщаться с другими регионами. На данный момент представлены все регионы Украины. Ну, ведь так. Да. Это очень важно. В некоторых городах даже по два. Там, со Львова два, с Киева три, с Днепропетровска два, с Николаева два и так далее. Сейчас остальные, если вам интересно, могу все по театрам рассказать, не суть. Будем рассказывать про участников. Очень важный момент был, чтобы они имели хоть какой-то уровень. Хоть какой-то. То есть мы смотрим, просим показать нам выставы свои, рассказать про себя в письменном виде. Мы это все пересматриваем. Конечно же, если у них не уровень детского сада, детский сад это в хорошем смысле, потому что дети, когда играют, это вкусно, но когда взрослые играют, как детский сад, ну как-то немножко странно смотрится, то мы их, конечно, просим. Еще один моментом было это найти спектакли на разных языках. На разных языках. На данный момент представлены в театральном фестивале «Фортуна Фест 2017 представлены польский спектакль на польском языке, по-моему, даже два спектакля. На русском, на украинском, конечно же, и нам повезло, на английском. Даже так? Да. К сожалению, не получилось с Армении приехать по финансовым причинам, далековато. Ну, на следующий год больше спонсоров найдем, варианты, чтобы ну, приезжать. Все же будет развиваться постоянно. Надеюсь. И, навіть, мабуть, и в Армении, и в Грузии, можливо, будут про це знати вот уже. Было бы очень хорошо. Нам с Грузии приехали песенки, вина привезли. Ну, все-таки цьогорічний фестиваль, він другий, то ми беремо рівень України. Україна вся представлена. Да, а тоді за результатами вже будемо дивитися і запрошувати гостей за кордону, бо, наскільки я знаю, в усьому світі дуже поширено саме фестивалі театральні, саме для аматорських колективів. А у нас така фішка, що це мають бути молодіжні колективи. Ну, зараз ми продовжимо розповідь вже про цьогорічний фестиваль, а наразі я пропоную подивитися коротенький сюжет про минулорічну подію і згадаємо, як це було. У Черкаському палаці молоді відбувся всеукраїнський театральний фестиваль «Фортуна». Актори-аматори зібралися, аби порадувати глядачів яскравим дійством. Учасники та гості фестивалю мали змогу відчути, чим дихає театр, поринути в атмосферу творчої взаємодовіри. За словами організаторів, фестиваль дає змогу подальшого розвитку театральним колективам, а актори-початківці підвищують свій рівень майстерності, сценічної мови, пластики тощо. Можуть обмінятися досвідом і налагодити творчі контакти. У фестивалі взяли участь колективи з міст Черкаської області – Канева, Батутіного та, звичайно, з обласного центру. Завітали й гості з Дніпра. Вже на відкритті фестивалю глядачі ознайомилися з візитівками більшості колективів, серед яких були дитячий театральний колектив «Веселка», студії «Набіс» із міста Ватутіне та «Фенікс» з
Сканіва, театрів-студій «Сучасник» і «Дзеркало» з міста Дніпро. Загалом на конкурс представлено 9 спектаклів, ще 3 поза конкурсом. Актори, сатири, трагіки та їхні режисери. Про режисерські задуми актор не завжди знає. Та у фіналі завжди тут добро перемагає. За білим чорне, знов житті як карта ляже. Конфлікт в сюжеті режисер зав'яже. Коли все добре, то за що страждати? Життя без негараздів не пізнати. Життя театр. А люди всі актори, що кожен день тут грають свої ролі. Без гриму, без суфлерів, без заліни. Таке життя і доля у людини. У різних проявах життя вирує. Так хай фортуна нам талант дарує. Її ім'я ми фестиваль назвали. І сподіваємось, він буде вдалий. Богине доленосна, ми ждемо від тебе благословення. Запрошуємо вас на фестивальну сцену. Я рада, друзі, вас усіх вітати і в праві дійства феєричного чекати. Хто раз торкнувся театральних цих підмостків, той знає, що чуже життя прожить не просто. А ви дивіться, співчувайте, не сумуйте, акторам бурні оплески даруйте. Як у сучасних казках повелося, чарівний жест і дійство почалося. Наш театральний фестиваль «Фортуна» відкрито! Черкащанка Юлія зіграла роль Фортуни, богині, в честь якої і названо фестиваль. Дівчина каже, що готувалася до виступу ретельно, пошила на замовлення сукню, придбала прикраси і власноруч гримувалася. Особисто для мене це спосіб, знову ж таки, випробувати свої сили. Чи зможу я, чи вийде в мене, чи там подержуся зі своєю ролі. От, наприклад, я граю Фортуну, так? Тобто богиню, на честь якої названо цей фестиваль. І мені, наприклад, було спочатку складно зрозуміти, якою має бути богиня, так? Тому що існує багато інтерпретацій. От сьогодні я вийшла на сцену і спробувала по-своєму показати, як я відчуваю, якою має бути фортуна, богиня удачі. І взагалі це гарний плацдарм для всіх людей, там, дітей, дорослих, які хочуть спробувати себе в театральному мистецтві, але не знають, для когось це сьогодні дебют перший раз, для когось там не перший, 20-й, 100-й раз. Але знову ж таки, я завжди кажу, не бійтеся сцени, не бійтеся випробувати свої сили, тому що так ви зрозумієте, це не велика сцена, це не палац України, країна, де сотні тисяч людей. Це твоє рідне місто, твої рідні люди, твоя публіка. Програма фестивалю була досить насиченою. Вже першого дня театр-студія «Даремена» представила «Другу смерть Жанни Д'Арк» болгарського автора Стефана Цанєва в позаконкурсній програмі. Студія «Сучасник» Центру дитячої та юнацької творчості показала 2 вистави – дитячу з назвою «Біжи, кошеня, біжи» та фотоапарати молодіжним складом. Дитяча театральна студія «Фенікс» Центру культури і мистецтв з міста Канів представила виставу «Великий льох» за твором Тараса Шевченка. Зразковий аматорський театр «Набіс» із міста Ватутине винесла на суд глядачів п'єсу «Наше життя» – фільм з одного дублю. Дитячий театральний колектив «Веселка» Черкаської дитячої школи мистецтв представив мініатюру «Колобок на сучасний лад» та уривок з вистави «Шапка з вушками». Звісно, особливу цікавість викликала програма гостей з міста Дніпро – театру-студії «Дзеркало». Вистава «Щоденники Долорес» за мотивами твору Володимира Набокова «Лоліта». Поїзд полайка мене,
Сподіваюся, що організаторам та учасникам фестивалю було приємно побачити там себе знову і пригадати, як це було. Я так розумію, щось робити вперше – це завжди важко. От які труднощі довелося подолати тоді і з якими стикнулися вже цього року? Значить, в прошлом году важная информация была – это завлечь зрителя, потому что зритель в Черкассах, не в первый раз с этим сталкиваемся, он не очень любит закрытые помещения приходить, ему интересен открытый воздух, люди здесь аграрные. Навіть якщо безкоштовно. Навіть якщо безкоштовно, все правильно. Вот, поэтому нужно найти такой вот момент, чтобы молодежи, либо душой молодым людям прийти на театральный фестиваль. И мы должны это найти и сейчас, и в прошлом году мы с этим работаем. В прошлом году с этим чуть сложнее было. В этом году, мне кажется, что будет больше задействована вся Черкасщина задействована, потому что мы передали афиши, например, в Смелу уже, чтобы вот к нам присоединились и зрители. Канев обещал приезжать на спектакль, посмотреть спектакли. То есть вот задействуем разными способами. Зритель – очень важная часть. Зритель. Потому что актера без зрителя на кого работать? До речі, ще багато було глядачів минулого року? Я бы не сказал, что очень много было зрителей. Зрителей как раз было мало. Участников было достаточно, и участники смотрели. Некоторые спектакли, вот, например, как Олег Телятник играл, они даже ночью люди приходили смотреть на него. Но рекламная часть, то есть откуда люди брали эту информацию, все равно оставляет желать лучшего. Интернет, да. От в цьому році була створена група фестивалю, і через Фейсбук поширюється інформація для того, щоб залучити молодих людей на різних сайтах. І, до речі, і сьогоднішня наша зустріч, однією з цілей нашої розмови є те, щоб всі містяни, які хочуть подивитися, який же є аматорський театр, які хочуть взяти участь у майстер-класах, які хочуть долучитися до цього таїнства театру, ми всіх запрошуємо переглянути конкурсні роботи з 22 по 24 вересня в Палаці молоді, але при цьому долучитися до різноманітних заходів, які під назвою «Театральний фестиваль Фортуна Фест» включає в себе дуже багато різноманітних заходів. До речі, чи є якісь відмінності в організації цьогорічного фестивалю? Чи врахували ви тогорічні помилки і чи наробили вже нових? Я думаю, що від ошибок ніхто не застрахований, разве що ті люди, які нічого не роблять. Ми працюємо, робимо, потім виправляємо помилки, якщо такові случаються. Значить, в цьому році театральний фестиваль обіцяємо, что будет с 1 сентября до конца месяца. То есть весь сентябрь будет много, как сказала Марина Леонидовна, будет много интересных мероприятий. Это и спектакли профессионалов, много разных, в том числе из Киева. Сейчас мы ищем кошты, как привести малый драматический театр, как сюрприз. Они замечательные, они вкусные, профессионалы хорошие. И это и из Днепропетровска, это и выставки театральные, это и презентации книг, всем небезызвестные в Черкассах, интересных людей, например, Алексея Юрина. Это и джазовые композиции, это и юмористические концерты, спектакли, «Человечий клуб», например, и так далее. То есть весь месяц обещает быть интересно. Тобто ви плануєте просто розтягнути фестиваль, так би мовити, у часі на весь вересень? Да. Чому би ні? Скажіть, що ви хотіли сказати? Я думаю, що це неправильно розтягнути. Це просто фестиваль триває місяць. Конкурсна програма, як в минулому році, буде 3 дні. Але все-таки ж те, про що ми говорили, щоб будь-який глядач знайшов для себе ту нішу, яка йому цікава.
чи то презентація книги дійсно, чи то джазова музика, чи то дійсно класика, яка дається академічним театром. Тобто кожен для себе має обрати, що йому цікаво, побачити це для того, щоб потім, коли приїдуть уже учасники фестивалю, обрати для себе той театр, який би хотілося, той напрям, який цікавить, і піти подивитися саме ту виставу, саме ту роботу. Угу. Пане Нодарі, а що взагалі обіцяє програма фестивалю? Презентуйте хоча б найцікавіше. Вы имеете в виду весь месяц? Полностью, да. Хорошо. Значит, в этом году мы решили, что театр должен выйти на улицу и показывать, мы уже пробовали такую, пробная версия была несколько месяцев назад, показывать на улице для детей, для родителей игровые и театральные программы. В этом году к нам присоединились театр «Яблоко», уличный театр, который показывает спектакли для детей, Юрий Поли, руководитель, и театр мультишоу Михаил Субачев, руководитель. Они будут показывать спектакли каждую среду и каждое воскресенье в сентябре месяце на улицах, во дворах. То есть это будет для тех людей, которые мамы с маленькими детьми, которые некуда идти, для бабушек и дедушек, которые вот, ну, сложно. Театр прийде до них. Да, если вы не идете к нам, то театр приходит к вам. Все правильно. Кроме этого, мы сейчас готовим уникальное мероприятие «Человечий клуб», которое вот вкуснейшая вещь, это юмористическая программа, где мужчины разговаривают про то, что интересно мужчинам, в хорошем смысле этого слова. И это, конечно, будет очень интересно женщинам. Да, это будет абсолютно интересно женщинам. Значит, очень надеемся и ждем театр из Киева. Малый драматический театр, они приносят украинскую классику, вкуснейший материал, очень-очень выдержанный материал. Сейчас мы находимся в позиции поиска денег, чтобы этих людей привести, потому что они профессионалы. Вот профессионалов мы будем искать средства. Выставка нас ожидает, очень интересная выставка. В этом году на театральном фестивале мы хотим уже на батле, на эти три дня, мы хотим вынести мастер-классы на улицу. Не все, но некоторые мастер-классы будут на улице. Например, фехтование, например, пластика. То есть это будут в нескольких локациях по городу, когда мы будем ездить и показывать флешмобы, чтобы задействовать городское зрителя, который, опять же, может быть, по какой-то причине не услышал. Предполагаю, что ну, люди заняты своими делами, и их нужно вовлекать интересными вещами. Вот. Очень надеемся, что к нам присоединятся интересные молодые волонтеры. Интересные молодые, потому что каждый театр, обещаем, что к каждому театру будет прикреплена особа, мужчина или женщина, неважно, который будет курировать каждый театр, который приедет на конкурс, на баттл. В этом году ведь будет более 25 театров. То есть это будет шалтай-болтай, ну, если их не организовать. Есть. Поэтому да, мы сейчас в поиске, поэтому очень приглашаем любого. Нас найти в интернете достаточно просто. Фейсбук вам. Ще простіше зайти в Палац молоді. Палац молоді. Або в мерію, в департамент. В департамент, да. І сказати, ой, а можна я буду участвувати в вашому фестивалі? Пожалуйста. Ще один дуже цікавий захід – це вистава театру на двох «Шекспір і Джульєта». Це більше йде як цедомат під Павло Гончаровим, ми з Павлом Гончаровим. От. І з Максимом Рижеволем там вже йде як театр на двох, то буде дві вистави. Але це також в рамках фестивалю, і я думаю, що це буде непересічна подія, знаючи вистави, в яких бере участь Олег. Да. Так грустно. У них не грустно. Спектакль очень интересный, все работы, которые они ведут. Можно посмеяться. Философские, очень мудрые, интересные. А «Шекспір та Джульєта» — це якісь відмінності будуть, але ж пов'язані з Шекспіром, так? Власна інтерпретація, напевно. Ну, давайте, нехай це буде секрет для глядачів. Добре, нехай вони приходять, дивляться, що там відбудеться взагалі, як поєднається «Шекспір та Джульєта», «Гамліт і Джульєта» і все. Можна так завести, да? Інтригую ще. Добро. Будет цікавенько, що во время всіх
интересных мероприятий, будут это все сніматися і викладуватися в інтернет. Невеличкими частинами, потім як такі невеличкі репортажі будуть. Тобто такий інтерактив планує? Так, розкажи, звичайно. Розкажи. Наприклад, буде у нас власний журналіст, і ми підходитимо до різних театральних колективів і братимемо у них таке невеличке інтерв'ю, які у них враження від фестивалю і так далі. А потім це все будемо викладати в соціальні мережі, щоб потім надалі більше людей знало про театральний фестиваль «Фортуна Фест» і щоб більше людей потім на наступний рік приїхало до міста Черкаси. А ви зараз берете участь в «Дорімені», так? Так. А що готує «Дорімена» на фестивалі? Сейчас, давайте я, да? Можна? Сейчас «Дорімен», студія «Дорімена» готовит два спектакля. Значит, первое – это коллектив, который из Днепропетровска приедет, часть. И это будет спектакль называться «Все хотят любви», так называется спектакль, или «Дураки и дурочки», там несколько названий. Вот, очень интересная вещь, это таблеточка для тех, кто стесняется, сидит в интернете, либо агрессивные, либо наоборот, очень застенчивые, пассивные. Да? И для тех хорошая таблеточка, спектакль будет такой, тренинг, мы бы сказали. Вот, а вот театр, состав из Черкас, театр «Дорімена» готовит литературный вечер. Это будет, такого мы еще не делали. Это очень будет выдержанный литературный вечер при свечах. И там мы покажем некоторую инсценировку такого Антуана де Сент-Экзюпери. «Маленького принца»? Очень надеемся, что это будет так называться «Маленький принц». Ну, основа, да, основа – это «Маленький принц». Mm-hmm. Да. А вже взагалі є склад учасників, він же відомий, з усіма вже думав, ну, просто до вересня залишилось дуже мало часу, там, да, місяць до конкурсу. Да, конечно. Сейчас вот мы готовим уже афишу. Какая-то афиша у нас уже есть. Еще будет афиша с интересными спонсорами, с хорошими нашими. В том числе, хотел сказать спасибо. Не знаю, где камера. Вот сюда. Папа надарил. О, вот так вот камера, да? Видит? В том числе, хотел сказать спасибо мэрии нашей Миской. Управления, потому что они тоже долучились очень активно до организации театрального фестиваля и множество других организаций, спонсоров, которые разными степенями будут помогать. Некоторые продуктами, некоторые перевезением, некоторые... Ну, про участников. Да. Значит, про участников театрального фестиваля будет, и мы говорим про три дня, батл. На батле будут представлены 25 коллективов. Некоторые... Це дуже багато. Это много, да, это много. Це навіть, якщо так розраховуватися, це по 8 коллективов в день. Да. Це дуже важко. Да, да, да. Поэтому некоторым все-таки придется сказать... Нет, помните, что я говорил, что мы в этом году можем выбирать? Вот это тот момент, когда некоторым мы должны и обязаны будем сказать нет. Некоторые перейдут в неконкурсную программу, то есть другие дни они будут приезжать и выступать. Вот, потому что среди этих аматоров есть очень хорошего уровня, очень хорошего, чего только стоит театр «Мы» из Львова, Валерий Сабицкий. Ну, они просто шикарные. Я их многократно смотрел. Или театр Pro English Theatre из Киева. У них вистава англійською мовою. Они... А чи буде, я вже чув, що буде англійською мовою, буде польською мовою, чи буде якийсь переклад або там субтитри якісь? Я не думаю. Не всі ж розуміють польську або англійську мову. Вам скаже актер, що це мішає... Это мое личное мнение. Это сурдоперевод, он мешает. Не, мне кажется, что мы еще трохи, может, тобто мы звикли, да, и мову, и все, мы, чтобы все было зрозуміло. А тобто це нема у нас в практиці, и мне кажется, что глядач, який дивиться на іншій мові виставу, і якщо ще переклад є, то у нас трохи ми так дивимося то за перекладом, то за грою на сцені. І це трошки нас, ну, губить у виставі, ми не можемо... Ну, це я так кажу, зосередитись, це із практики, коли я перший раз бачив такі вистави. А потім я вже більше вже спостерігав і за очима, що відбувається з акторами. Тобто, ну, такі вистави треба теж дивитись і звикати до таких вистав, тому що, ну, взагалі-то вивчати мову.
Ні, я кажу, розумію, я теж вже вивчаю коли мову, там опера, опера іде італійською мовою, так? Пожалуйста. Ні ж проблем. Мені здається, що виставу навіть англійською або там польською її можна буде зрозуміти, тому що якщо слідкувати за емоціями, за тим, що відбувається на сцені, можливо, ти не все так точно зрозумієш, але все одно який все підскаже. Серце і душа. Ні, ну завжди зрозуміло, хто там кого кохає, хто кого ненавидить. Ось негідник, якого треба вбити. А потім він не кохав, да? А я все наплутав, там вже в перекладі було. А він не ненавидить. Я вам скажу, як музикант. От, наприклад, якщо я запою, или моя мама, тоже музыкант, запоем, то все равно понятно, если на армянском языке, да, я владею и ношу армянский язык в себе, то никто из украинцев не говорит, а про что эта песня была? Они знают, про что эта песня была, все говорят, відчувають, понятно, відчувають. Поэтому... Не знаю, что песня «Оф сирун сирун» — это про любов. Да, поэтому я знаю, что в других странах, в Европе, проводятся театральные фестивали, и там переводится единственная эта аннотация. Аннотация спектакля. А вот сам спектакль никто никогда не переводит. Либретто трохи там... Либретто чуть-чуть рассказали, и все. Які ще цікаві колективи плануються? Ми дуже сподіваємося на театр із Харкова. Називаються вони... Ой, як же ж вони красиво таке у них названня. На Лермонтовській 17. Потрясающее название. Мне очень нравится. Это, скорее всего, улица. Но я смотрел видео, мне понравилось. Мы ждем из Николаева, руководитель Виктор Смирнов, два спектакля привозит. «Втык» и «Дарунок неба». Оба образцовые театры Украины, Николаев. Один детский, другой взрослый. Мы всем говорим, что, ребята, пожалуйста, вместитесь в положение. Написано 45 минут. Но они звонят, говорят, ой, у нас тут полтора часа, мы не вместимся. Ну, будемо шукати тих, хто поменше. Mm-hmm. Оказується, є спектаклі на 20 минут. Такое теж буває. Ну, такий міні-спектакль. Так, да, вистави, так, да, є такі. І дуже цікаво, от вони, от цей Николаєв, вони сказали, що ми будемо знімати весь процес, ми зі своєю зйомочною групою приїдемо і будемо щось там знімати і викладати в інтернет весь процес. Цікаво. Ще одна телевізіонна студія, дитяча телевізіонна студія, обіцяла приїхати з Дніпропетровська. Алина Дудник, руководитель, называется «Инсайт». Они делают телевизионные мини такие анекдоты, истории, детские, школьные. В Днепропетровске, на Днепропетровском областном телевидении делают. И вот они хотят эту вещь показать здесь у нас на сцене и тоже снимать. Это должно быть очень интересно. Ожидаем, ожидаем. В этом году организационные моменты многосложные вот такие вот. Но это всегда интересно. И какую поддержку надає міська влада? Я так розумію, ну, взагалі, іде під патронатом Черкаської міської ради, так, і яку саме? Можна я одну вещь скажу, а далі ви смотрите, очень обіцяв міський голова прийти і вручити гран-при. Это интересно. Mm-hmm. Представляете, как интересно, міський голова виходит на сцену і вручает гран-при. Все. Ну, взагалі-то питання вирішується зараз з проживанням. Оскільки все-таки 25 учасників, як мінімум група 10-15 осіб, пробуємо вирішити це питання так само. Ось Надарі Романович з футболками намагаємося допомогти, спробуємо принаймні афіші, афіші розповсюдження, друк, білборди. Починаємо з цього. Угу. Ну, і міський голова, який гран-при. Гран-при. Але ж, безумовно, це все відбувається в межах Палацу молоді. Ідея виросла саме з Палацу молоді, тому і всі колективи, всі працівники, всі приміщення будуть віддані цьому фестивалю для того, щоб він розростався і в наступному році, сподіваюся, ми вже вийдемо на міжнародний рівень. Це взагалі було чудово. А, до речі, як от ви згадали про це? Це ж дуже важливе питання. Приїзд, розміщення, харчування гостей. Як це вирішується? Цікава була ідея, і зараз ми, до речі, працюємо в цьому напрямку в розвитку молоді, створення молодіжного центру, там, де були б хостели, щоб можна було розміщувати і молодіжні делегації, і от театральні.
На сьогодні ми працюємо над цим питанням, тому питання розміщення буде вирішено разом з нашими навчальними закладами. А приїзд, харчування там за власний рахунок, як по це? В этом году, пока у нас нет таких супер больших спонсоров, очень надеемся на таких, в этом году все приезжают за власный рахунок, звичайно, и питаются тоже за власный рахунок. Не скажу, что это плохо, потому что у меня тоже есть театр свой, и я тоже катался на театральные фестивали, и мы тоже всегда платили и за дорогу, и за питание, и за проживание, то есть это так везде. Нічого такого. Ну, ось, до речі, Надарій Романович недавно був у складі свого вокального колективу на міжнародної рок-групи LA, яка при Палаці молоді працює. Вони виграли і взяли участь у фестивалі в Бидгощі нашого міста-побратим. То, в принципі, ті ідеї, які вони привезли з того фестиваля, вони будуть впроваджуватися і тут, і так само і на фестивалі в Бидущі є таке питання, як кровнесок. Звісно, да, і все. Тобто равно. Це міжнародна практика, що сприяємо, розуміємо, що в першу чергу приїжджає молодь, яка не в змозі оплачувати готелі там по 500 чи 1000 гривень за добу. Це дорого, це, тому дійсно вирішуємо, пропонуємо різні варіанти саме поселення. Ми хотіли б, щоб театральний фестиваль рос і щоб він мав бажання від всіх наших горожан, щоб черкащани хотіли, щоб у них був цей театральний фестиваль. Очень хочеться, щоб молодь участвувала в жизни города, чтобы она предлагала интересные идеи. Вот, например, вот этот громадский бюджет – это хорошая, классная идея, очень правильно по всей Украине. Я как руководитель Дворца молодежи могу сказать, что не хватает идей именно для молодежи. И вот одна из важных моментов – этот театральный фестиваль – это дать возможность обычным, молодым черкащанам поучаствовать разным способом, например, быть актером, например, быть организатором. Как угодно, прийдите, влейтесь. Ну от Анастасія, вона представник якраз цього молодого покоління. От як ви дивитесь, як молодь реагує на це все? Я вважаю, що молоді такі фестивалі потрібні, щоб молоді люди не сиділи там в інтернетах, соцмережах, а виходили із віртуального світу, щось дізнавались для себе нове, відкривали нове, спілкувались. Тому що зараз багато людей, на жаль, просто у віртуальному світі буває губляться. А реальний світ цікавіший. Ну, звичайно. От мені здається, якраз Надарій Романович в цьому році разом із своїм колективом Палацу молоді, з волонтерами, з акторами, вони і почали вирішувати головну проблему – залучити якомога більше людей саме до театрального мистецтва, створити таке середовище, в якому кожному було цікаво. От вихід, так я називаю це, в люди, на вулицю, до дітей, до мам, до людей поважного віку, до різних категорій мешканців нашого міста, щоб зацікавити, щоб показати. Дійсно, можна проводити дозвілля, переглядаючи виставу, наприклад, Дорімена. Або піти на театр на двох, або подивитися моновиставу, або разом з паном Юріним поговорити про його книгу, розумієте, або послухати джазову музику. Тобто, тут в цьому році цілий вересень є заходи на всі смаки, на всі вікові категорії. І за це дуже велика подяка колективу Палацу молоді за те, що вони передбачили. Якщо тобі не подобається класика, піди на якийсь експеримент. Не подобається там трагедія, піди, будь на комедію. Ласка, на комедію. Хочеться тобі дитячу виставу, у тебе маленька дитина, ну, ми до тебе прийдемо, приведи дитину, щоб вона вже з маличку знала, що таке театр, відчула, побачила і хотіла йти і рухатися далі. До речі, про майстер-класи, які плануються, і кожен бажаючий може прийти? Любой чоловік може прийти на майстер-класи. В этих мастер-классах любой, это не только участники, потому что во время мастер-классов будут представлены, во время мастер-классов могут быть представлены эти самые пластика. Что такое пластика?
Майстер-класс с пластикой. Что это такое? Пластика. Очень важно тело для любого актера, mm-hmm. чтобы его тело работало. Это очень важно. Есть, потому что у некоторых людей хорошо развито его тело, он органично двигается, например, изображая любые актерские приемы. Например, нужно человеку или взрослому маленькому изобразить чайник, не знаю, стул поломанный. А, це грав, як грав ходила, так? Нет, ну это... Ну це адаптовано для... Это все тело, это все тело. Это все тело. Мы очень надеемся, что эта красивая штука будет. Кроме того, что он должен грациозно, человек, двигаться, актер должен правильно располагать свое тело в разные позиции. И даже если цилиндр впадает ему на очи, он должен выйти из ситуации красиво. Мы же знаем, что некоторые профессионалы хорошо выходят из ситуации, когда цилиндр вылетает. Вот мне фехтование сподобалось, я залюбил. В этом году фехтование будет, это три урока будет представлены, три дня и три урока. Это будет маленьких 45-минутных урока, это будет трость, то есть палка по-иному, как работать с палкой, с тростью, это будет шпага и это будет рапира. Три дня, три урока. Мы очень надеемся, что это будет вкусно. Руководитель этого Моисеев Михаил будет показывать мастер-класс. В этом году добавилось то, что в прошлом году не получилось, это грим. Мастер-класс по сценическому гриму, затратная часть, потому что грим нужно всем купить, а оно стоит там что-то 300 гривен каждая палитра. Значит, и обещают, что будет очень красиво мастер-класс по гриму. Будемо сподіватися. Отже, наша програма добігає кінця, і я хочу побажати нашим гостям натхнення та творчих досягнень, а глядачам добра та миру. На все добре.